Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про основне. Як триває процес децентралізації на Миколаївщині та чого очікувати новоствореним громадам, обговорювали сьогодні під час круглого столу. Нова церква Українського патріархату відкрилася у Снігурівському районі. Для людей це велике свято. 80 концертних сезонів на сцені. Ансамбль народних інструментів «Узори» вміє добувати. Сьогодні таки відбувся допит Віктора Януковича у справі про загиблих на Майдані. Екс-президент України в якості свідка відповідав із Ростова-на-Дону на запитання зі Святошинського районного суду Києва. Подробиці ми розповімо у завтрашніх випусках ТНМ. А на Миколаївщині триває процес децентралізації. Протягом цього року утворено вже 19 громад, в яких в середині грудня відбудуться перші вибори. Втім, вони можуть не отримати всі державні преференції, адже лише дві з них відповідають затвердженому Кабміном перспективному плану. Про успіхи громад та проблеми, з якими вони можуть зустрітись, говорили сьогодні під час круглого столу. Ініціатори його проведення – громадське об'єднання «Фонд розвитку міста Миколаєва». Фонд спільно з обласною державною адміністрацією та обласною радою реалізує проект, направлений на формування спроможних територіальних громад. Главная наша цель именно, чтобы села в этих спроможных территориальных громад чувствовали себя комфортно и люди в этих. И мы уже проводили серию семинаров, тренингов, была у нас летняя школа, весенняя, осенняя школа. Мы на них останавливались на вопросах именно спроможных громад, использования механизма демократии участия, финансовых, планов бюджетных отношений. И в ходе семинаров в вас возникло очень много практических вопросов. Сьогоднішня зустріч покликана перевести теоретичні знання у практичну площину, знайти дієві рецепти, як працювати далі ефективніше. Михайло Золотухін зазначив, що до реалізації реформи долучаються також міжнародні донори, які допомагатимуть з інвестиційними проектами. Втім, перш ніж говорити про ефективність і залучення грошей, в тому числі державних, треба вносити зміни у перспективний план. В області лише дві громади відповідають йому – Галицинівська сільська та Баштанська міська, а є і білі плями. В Миколаївській області є свій план, прийнятий торік в червні, відразу прийнятий на всю область, не гірший, а може найкращий в Україні, з огляду на хрестоматийність дотримання вимог методики формування спроможних територій, затвердженої Кабінетом міністрів. Залишилось у нас в цьому перспективному плані дві білі плями – це Вознесенський і Новобузький райони. Уряд не погодився з варіантом формування громад щодо цих двох районів. Наразі є бачення, відбулось багато процесів, які дозволять обґрунтувати картину об'єднань по цим районам зараз. Згідно закону, тільки ці громади – Галицинівська та Баштанська – мають право на всі державні преференції. Громади, відповідно до чинного законодавства, виходять на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, виконують повноваження, визначені законом та бюджетним кодексом, як для міста обласного значення. Склад доходів бюджетів цих об'єднаних громад значно збільшується, повноваження і відповідальність на щабель зростають. Вони також претендують на кошти державної субвенції, відповідно до закону і бюджетного кодексу України. Але, враховуючи принцип добровільності, інші утворені громади теж мають право на життя. Для цього треба внести зміни до перспективного плану. До виборів на території об'єднаних громад, які відбудуться 11 та 18 грудня, запланована ще сесія обласної ради, що розглядатиме саме це питання. На який пропонуємо депутатам, щоб всі 19 общин, які йдуть на вибори, щоб вони всі були включены в перспективный план, и чтобы они все получили возможность выхода на прямые межбюджетные отношения и получили все те дополнительные возможности, которые с этим связаны. Після виборів в громадах розпочнеться копітка робота, говорить В'ячеслав Бонь. Тому круглий стіл, проведений сьогодні, має дати відповіді на багато питань. Всім вам, крім того, щоб отримати повноваження, треба буде розуміти, якими користуватися, вам треба буде заново з нуля відстраювати ваші структури, вам треба буде відстраювати систему предоставлення адміністративних послуг, систему предоставлення комунальних послуг. На сьогодні Миколаївщина за динамікою створення об'єднань друга в Україні після Житомирщини. Втім, залишається ще достатньо громад, які не розпочали процес. Наступний рік може стати останнім, коли об'єднання триватиме на добровільних засадах, тому варто прискоритись, аби держава не взяла на себе ці функції. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
В чергове ватажок бойовиків ДНР Олександр Захарченко заявив, що терористи хочуть прийти в Миколаїв, Одесу, Каховку та інші міста України. Йому відповів на своїй сторінці у Фейсбуці очільник Миколаївської області. Під час концерту у Терезі, в участі якому брали російський співак Олександр Скляр, український виконавець Джанго та російський пропагандист Захар Прилєпін, лідер терористичної організації ДНР Захарченко розповів про плани на майбутнє, які вони обговорювали на передовій. Я видел себе в глазах ребят, и город Николаев, и славную Каховку, и в Одессу мы придем, это 100% Херсон, Днепропетровск, Запорожье. У своїй відповіді на зухвалу заяву терористів губернатор Миколаївської області Олексій Савченко сказав, що Захарченко може фантазувати про будь-що, але зустріч для нього буде не надто приємною. Я хочу вам відповісти словами вашого господаря. Любого терориста ми будемо мочити в сортирі. Тому ми запрошуємо усіх до Миколаївщини. Крім того, Олексій Савченко в своєму зверненні зауважив, що Захарченко може уявляти себе будь-де, навіть у Ріо-де-Жанейро, але його життя минає. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Ну, а тепер до більш приємних подій. Свято духовності. У селі Олександрівка Снігурівського району відкрився храм архистратига Божого Михаїла Українського патріархату. Олександрівці та жителі навколишніх сіл приїхали, аби усім миром відзначити таку знаменну подію. Більше 200 людей зібрались на площі перед новою церквою. Приїхали з сусідніх Тимофіївки, Михайлівки тощо. Настоятель храму та кілька священнослужителів правлять службу та святять воду. З нагоди знаменної події Володимир, митрополит Миколаївський та Богоявленський, приїхав освятити храм. Ідея будівництва храму виникла ще 20 років тому. На той час служби правились в одному з приміщень колишнього клубу за сусідством з розважальним закладом. Тодішній настоятель церкви, отець Павло, звернувся до трьох місцевих фермерів по допомогу у будівництві. Освячення місця та закладання першого каменю майбутньої церкви відбулось ще у 2003 році. За кілька місяців зведення з трьох фермерів-меценатів залишився лише один, на плечі якого і ліг весь тягар. Я знав, що це застройка, що вона потребує багатьох фінансових, фізичних, моральних зусиль. Тому я сказав, я за це візьмусь, але я її буду будувати медленно і по мірі можливості. Так воно і вийшло. Храм будували впродовж 13 років. Меценат та його дружина виступили в якості не тільки спонсорів, а й як архітектор та дизайнер. Пан Олександр розповідає, на 2 роки будівництво взагалі завмерло, бо через неврожай не вистачало коштів навіть на власний бізнес. Роботи в храмі мали намір закінчити ще минулого року, до свята архістратига Божого Михаїла, але не вийшло. Та, як кажуть люди, з Божою допомогою все-таки побудували. Це є нелегка праця, порівняно, як звернути увагу на таку відбудову, і коли одна людина те все, скажімо, старається про те все, то, звичайно, великий внесок, розроблений саме для села, для людей, щоб якби мали де молитися, де збиратися, проводити недільні богослужбові святкування. Молилися, думали, що все-таки буде, і надіялися з усієї душі, бажали завжди, щоб наші надії справдилися, і бачимо сьогодні красу таку. Це така вистрадана архітектура і такий вистраданий храм. Це дійсно, це як жінка дитя виношує. Окрім селян, завітали на свято громадські активісти, представники районної влади, обласні та народні депутати. Кожен хотів зробити особистий внесок до свята. Хто словом, а хто і ділом. Хочу подарувати нашому храму, нашій громаді ікону цього небесного воїна. Нехай охороняє, оберігає, захищає храм цей, наші хати, нашу землю, наших дітей і онуків. Тепер церква функціонуватиме в штатному режимі. В планах двох Олександрів, настоятеля храму та мецената, розписати святими ликами стіни та купол зсередини. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні завершився національний форум «Пленер. Українське державництво в образотворчому мистецтві» на прикладі творчості Ніла Хасевича. Захід відбувся в Рівненській області. Протягом тижня в ньому брали участь художники, мистецтвознавці, культурологи, журналісти з різних куточків України, зокрема і з Миколаївщини. Подробиці у наступному матеріалі. Ніл Хасевич – визначений український художник першої половини ХХ століття. Талановитий хлопець із поліської глибинки, з незаможної родини, мав обмежені фізичні можливості. Але він зумів вступити до Варшавської академії прикладних мистецтв і стати графіком світового рівня. Твори митця високо оцінили ще під час його навчання в академії. Графічні роботи Хасевича експонувалися майже на 40 виставках. Його ім'я значилося в Українській загальній енциклопедії вже в 1931 році. За глибиною таланту Ніла Хасевича порівнюють із корифеями українського мистецтва Юрієм Нарбутом і Василем Кричевським. Всі нації шанують художників більш посередніх, тому що будь-який художник вносить щось своє. Але художник такого рівня, який представляв Україну на міжнародному огляді деревориту 1936 рік, який здобув перемогу на цьому міжнародному огляді. Це вже велика честь. Зрозуміло, його екслібриси, його мала прикладна графіка, вони стали певною мірою класикою української графіки. Феномен мистецького спротиву тоталітаризму започаткував в Україні саме Ніл Хасевич. Художник творив особливий візуальний світ, світ українського духу і незламності. Ніл Хасевич, він створив свою авторську концепцію графіки і вибудовував свою доктрину мистецьку, пов'язаною з національною ідеологією. Це дуже така важлива теж складова, і, на жаль, йому не вдалося розкрити всю повноту свого таланту. У підпіллі він працював в екстремальних умовах – світлогасової лампи, старезний друкарський верстат, хронічний брак матеріалу. А ще його недооцінювало місцеве командування, хіба може бути каліка повноцінним бійцем. Та зброєю Хасевича були олівець і різець, папір та дерево. І він єдиний митець, кому вдалося так правдиво задокументувати і відтворити засобами образотворчого мистецтва той трагічний період національно-визвольного руху. Перед ним не стояло вибору, по який бік фронту він буде. І в тому ареалі неповторному, який став епіцентром спротиву і показав всьому світові, що є окупація німецько-фашистська, що є окупація совєтсько-російська і що є окупація кроваво-польська. Небезпечні для Радянського Союзу твори Ніла Хасевича спричинили гоніння за художником і його фізичне знищення у 1952 році. Унікальний у багатьох аспектах творчий доробок митця нині стає відкриттям для українців. Тетяна Бакоцька, Микола Штемпель, телевізійні новини Миколаївщини. Хто сказав, що вчителі нудні та несучасні? Фінал міського педагогічного конкурсу «Нове ім'я 2016» довів це та показав вчителів з іншого боку. Детальніше – далі. Дуже молодість наша, буде вічною. У Миколаєві в Палаці творчості учнів відбувся фінальний тур конкурсу, який проводиться вже 18 років. Його організаторами є Управління освіти Миколаївської міської ради та Миколаївський науково-методичний центр. Завдяки цьому конкурсу ми відкриваємо нові імена молодих вчителів, які війдуть в історію освітньої галузі нашого міста. В цьому конкурсі взяли участь 18 педагогів з 12 навчальних закладів. За минулі роки учасникам нового імені стали 306 талановитих молодих педагогів. Проводиться конкурс за 4 етапами. Перший та другий – це заочний етап або розробка матеріалів. Третій – урок за запрошенням. І четвертий – творчий етап. Переможцями 3 етапів стали вчителі першої школи 35-ї, 45-ї, 46-ї і 48-ї в різних номінаціях. Це «Золоте яблуко», «Білий лелека», «Едельвейс», «Червоні вітрила» і «Чарівна перлина». В журі були заслужені педагоги, які і оцінювали виступи вчителів. Вони, вчителі, в свою чергу, мали представити 3 завдання, які отримали напередодні. Проте навіть тут вони змогли проявити свій креатив, адже отримання завдання більш нагадувало квест.
Ця участь в цьому конкурсі для мене величезна честь. Зі мною працювала величезна армія. Так, це мої друзі, колеги, адміністрація школи, батьки, родина, які підтримують мене по цю секунду. І тому ми тільки сподіваємось, ми впевнені, що перемога буде за нами. Перед початком своїх виступів викладачі склали присягу. Далі вони презентували себе як особистість. В цьому їм допомагали їх учні. Зауважимо, що дітлахи також не відставали від своїх наставників, адже різноманітно підтримували їх. Від плакатів до різноманітних гасел. Задача цього конкурсу – відкрити нові імена талановитих, молодих та харизматичних педагогів. Саме головне те, що вони роблять у цьому житті в свою справу. Тому що єдина професія від Бога – це вчитель, всі останні від неї. І, чесно кажучи, ми тішимося з того, що є сьогодні бажаючі люди працювати і показувати себе, не лише навчати добре людей, які будуть кращими нас, а дійсно те, що вони роблять, вміють, можуть та ще хочуть. На переможців конкурсу чекає грошова винагорода. Проте всі вони зараз є номером один для своїх учнів. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ансамбль народних інструментів «Узори» відкрив 80-й концертний сезон. Перший виступ колективу відбувся в Будинку культури будівельників. Артистична яскравість та виразність виконання, особливий темперамент і висока ансамблева культура, оригінальні та ні на що не схожі композиції – все це ансамбль «Узори». На відкритті прозвучали мелодії, які протягом кількох років музиканти збирали у свою колекцію. Этот зал обладает акустикой на юге Украины нету равных. Поэтому мы начинаем цикл концертов из лучших произведений ансамбля «Узоры». Ну, так будет составляться программа таким образом. И вот сегодня программа будет такая. Песни и танцы народов мира. Собственно говоря, это близко к нашему жанру, и мы можем показать, как это звучит, и это будет идти нон-стопом, это будет интересно. З перших творів виникла взаємодія колективу з глядачем і щоразу підкріплювалося новими хвилями емоцій. Цього разу до миколаївських музикантів приєднались гості з Одеси, які також взяли участь у концерті. Ми приїхали з Одеси, приїхали к нашим друзям в гості, вони нас пригласили на сьогоднішній їх сольний концерт, сольне виступлення у них буде, от, і будемо з ними виступати. Ансамбль зазвичай виступає один, тому для всіх стало сюрпризом участь у концерті хору «Сонячний струм», адже деякі твори можуть звучати не тільки інструментально. Для участі в цьому концерті нас пригласили наші друзі, в частності Іван Абревка. Пригласив нас поучаствовать в мужську групу хора, тому що таке произведення, де не нужен весь хор. У нас смішаний хор в училищі, тут поємо мужським хором. Окрім гостей, родичів та друзів, були присутні люди, які тісно пов'язані з Узорами. Тому для них це теж приємна подія. Когда-то очень давно, 100 лет назад, работала в Узорах. Потому что с этим коллективом я поддерживаю в течение многих лет. Очень теплые, хорошие отношения. Коллектив замечательный, коллектив высокопрофессиональный. Работают потрясающие музыканты и замечательные люди. В этом коллективе когда-то играла моя сестра. Ее уже нет в живых. И сегодня я случайно попала, но я хотела. Я даже не знала, что этот ансамбль до сих пор существует. Она, моя сестра, здесь играла еще при Советском Союзе. На концерті також був присутній заслужений діяч мистецтв України Анатолій Сирота. Він поділився з нами, яка історія була в цього колективу, адже колись сам стояв у витоків його створення. Я працював в музикальному училищі і в 81-му році. Мне поступило предложение от обкома тогда партии, от областного управления культуры возглавить художественное руководство областной филармонии. И я начал этим заниматься. Зацікавились концертом не тільки дорослі, а й молода аудиторія. Тому з упевненістю можна сказати, що зал зібрав людей різних поколінь. Ну, я все-таки молодежь, которая музыкой интересуется, так как я сама играю на одном из народных инструментов, поэтому мне это очень интересно послушать, то есть произведения на народных инструментах, в том числе и на моем, на домре.
Цикл концертів триватиме півроку, а тому незабаром чекатимемо новий концерт з новими творами. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тисячі голубівників з усієї України і навіть за кордону зібрались цієї суботи на традиційну вже 12-ту виставку-ярмарок голубів у Новому Бузі. Так само традиційно стежив за цим яскравим дійством Федір Бондар. Голуби десятків порід, безліч іншої живності – це явище, до якого новобужани давно звикли, але якому продовжують радіти і малі, і дорослі. В клубі «Політ», котрий і організовує це щорічне свято, завдяки ентузіастам і спонсорам, 24 учасники. Їх кількість приблизно стабільна, менше не стає, але й нові з'являються нечасто. В першу чергу, це люди, які без залишку віддаються своєму захопленню. Кар'єри, кар'єрами. Да. Білі масті, голуб, голубка. У них дуже своєобразна життя. Вони живуть в другому мірі, совершенно. Вони живуть не так, як голуби обикновені, а по-другому вони. Вони совершенно несуться по-другому, без клят по-другому вирощують. Вони дуже дикі, вони дуже такі, можна сказати, необичні голуби. Голубами займаюся з самого дитинства, із 6 років. Держав голуби, ну, це все своє життя, скільки я скажу. Мені вже 70 років. Сподобалося мені воно, це, як це, до душі, до серця воно прикипіло. І це вже я ж кажу, що не можу я вже відділити, уявити життя без голубів. Приїжджайте к нам почаще, весною особливо. Буде красивая виставка, ми постараємося зробити по 30 сльотом голубей красивим, це саме, щоб тільки сопутствувала погода для цього. А всім я вам желаю здоров'я, всім. І щоб дороги нам підділили до Нового року, тоді у нас буде дуже-дуже багато людей приїжджати. Як завжди, мабуть, найбільше задоволення від виставки отримують наші маленькі земляки. У час комп'ютерних ігор та віртуальних друзів можливість просто погладити пухнасту тваринку викликає у дітей щирі емоції. Везе качок, курей, фазанів. Сподобались? Все, так, дуже. Москві свинок, голубів і кроліки, і нутрі. Влаштовуючи такі виставки, голубівники намагаються використати зручне географічне положення Нового Бугу, від якого відносно недалеко і до Миколаєва, Одеси, і до Херсону, Дніпропетровська. Хоча сьогоднішній стан вище згаданих доріг не сприяє приїзду більшої кількості гостей. Через Новий Буг проходить сумнозвісна траса Н-11. І тим не менш, цьогорічна виставка вдалася. Єдине, з чим не пощастило, не було вітру, адже свої льотні якості, найбільш цінні, коли йдеться про миколаївську породу, голуб демонструє саме в повітрі, так би мовити, тримаючись крилами за вітер. Ми ніколи собі не вбирали задачу, щоб зробити там декоративну птицю. У нас на Обугі, у клубі, ну, переочередне завдання – це те, що ми ходимо, дивимося у своїх, допустим, членів клубу політ голубів. Оцінюємо його, ми усилюємо птицю, ми робимо клуб, незважаючи на те, що клуб любителів льотної птиці, так, та птиця, яка летить. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про спорт. Незвичайний спортивний турнір розпочався в Миколаєві. За призи від Діда Мороза та Снігуреньки змагатимуться аматорські команди в різних видах спорту. На відкритті турніру побували наші кореспонденти. Спортивний комітет Миколаївської міської ради спільно з Миколаївською міською громадською організацією «Спартак» вперше проводять святковий турнір серед команд аматорів на призи Діда Мороза. Спортивні заходи з такою незвичайною назвою проходитимуть протягом місяця. В програмі – футзал, волейбол, більярд та інші види спорту. Немножко повернемося туди, в дитинство, і зробимо ще людям праздник, тому що сьогодні масова фізкультура потребує такого особого уваги. Поэтому, я думаю, это соответствует тому, что мы хотим сделать людям праздник. Перший турнірний день розпочався з футзалу. Змагались 6 команд. На поле вийшли працівники аптек міста, навчальних закладів та телебачення.
Играется приятно и хорошо. Хотел бы отметить то, что мы дебютанты этих соревнований, и такой командой играли первый раз. Александр Остапович нас приглашал принять участие в «Спартакиаде» 2 недели назад, которая проходила. Нам очень понравилось и решили заявиться поиграть в футбол. Мы всегда участвуем в таких турнирах, нам очень нравится. Вот, поэтому с удовольствием примем участие в этом турнире. Наша команда участвует на чемпионате города по высшей лиге, по большому футболу. Ну и футзал нам тоже нравится, мы в виде, не знаю, какого-то развития и поучаствуем еще в футзале. Не вперше в спортивних турнірах бере участь команда телеканалу «Миколаїв» і завжди посідає почесні місця. Турнір «Діда Мороза» не став винятком, і команда налаштована на перемогу. Популяризація спорту і для оздоровлення нації і всього взагалі спорту. Так що, не знаю, ну а в нас, як люди, ми хочемо, щоб і марку свою підтримати, телеканал «Миколаїв», щоб теж не дали грязь лицю. Так що будемо старатися, телевидення прийшло побіждати. Святковий турнір – це ще один привід популяризувати спорт серед людей тих професій, які з ним не пов'язані. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Зустрінемось завтра.